Що ж відбувається, коли ти народжуєшся з гори? А відбувається те, що оте все, що мав Христос і все, що звершив Христос, воно потрапляє в тебе. Тобто, ти занурюєшся в Бога в повноті. А Бог занурюється в тебе в повноті. Що ж відбувається? Відбувається те, що написано. Навколо вас має почати відбуватись чудеса і знамена. Якщо ви хочете заставити вірою, щоб Бог рухався, це неправильне вчення. Бог вже все зробив. Ми маємо повірити в те, що зробив Бог, а не в те, що ми вірою заставимо Його щось робити, бо я так хочу. Задумайтеся. Тобто, все звершилося і віруючому чоловікові, тобто народженому згори, який має вже розум Христа. Чуєте? Ми оновлюємо розум. Що говориться? Всі християни знають, Христос вмер на христі. І всі знають, що Він вмер, щоб простити нам гріхи. Ми віруємо в те, що кров Ісуса Христа має силу омити нас від всякого гріха. Я думаю, в це вірить кожний, тому що це проповідується в кожній церкві. Більше, менше, але саме на це націлюється постійно, що християнин є розп'яття, є хрести по церквах. Весь час нагадується, що Ісус Христос вмер. Слава Господу, ми знаємо це, ми приймаємо, Господи, що ми прощені. «Да, нас, Нам весь час кажуть, кайтесь, кайтесь, кайтеся, або ти грішний, ти грішний, ти грішний. Ну, воно десь ніби сходиться з тим всім. Ну як? Христос же ж вмер. За гріхи наші, а я грішний далі. Прости мене, Господи, змилуйся наді мною. І люди з починають Клянчити і просити прощення постійно, безперестанно вдень день, вночі визнаючи себе я грішний, я грішний я грішний. Це неправильне вчення. Це вчення, яке нав'язане людям через законників. Вони хочуть, щоб ми були грішними, і щоб ніколи наша праведність, в яку одягнув нас Господь Бог, не дай Бог, щоб не проявилася. І все з цього починається. А Господь каже ви чисті по слову моєму, ви праведні, бо я праведний, ви святі, бо я святий. І це перша є помилка в тому, що далі ти рухатись не зможеш. З цього починається нове творіння. З чого? Христос вмер за тебе, щоби простити всі тобі гріхи. Сьогоднішні, вчорашні і завтрашні теж, і скільки ти тут будеш жити, він забирає гріхи всього світу. Якщо не так, і ти весь час молишся і кажеш, завтрашні гріхи мої ще не прощені, бо я їх завтра тільки зроблю. Як це Бог міг наперед простити? А як він міг прийти і вмерти за тебе наперед? Все дуже просто, знову ж, він прийшов. Не тоді, коли люди були чистими, такими святими, знаєте, Він прийшов вмирати. Він прийшов, коли всі були грішні, і гріх панував не менше, ніж сьогодні тоді. Він вмирав за нас. Як же ж ти віриш в те, що Він вмер за тебе і прощає тебе, і ти не віриш, що ти прощений і завтра? Тобто, з цього почнеться твоє життя християнина, тільки після цього ти зможеш принести плід. Все починається з того, що ти віриш в благодать чи ти не віриш. Благодать дана нам безкоштовно це дар Божий, щоб ніхто не думав, що Він може заробити собі спасіння. З цього починається християнин, з цього починається правильна віра, починається правильний фундамент. Я стаю на Христа. Христос в мені. Я звільнений, я свобідний. Бог прийшов, щоб дати мені свободу, а не зав'язати мене в виконання якихось людських, будемо казати, діл, які хочуть доказати Богові, що я такий добренький. Ставши на це, ти тоді можеш зробити другий крок в благодаті. І це надзвичайний крок. Христос через це отримав масу людей, з якими Він міг говорити. Це були чудеса і знамена. Без цього християнин народжений згори. Тобі буде важко взагалі думати, що ти улюбленець Божий, що він називає тебе Сином. Ти не зможеш прийняти благословіння цього Божого, який Бог дає через Ісуса Христа, благословляє нас усяким благословінням духовним. Через це Він дає нам Духа Святого. І тоді ріки живої води потечуть з тебе. Твоє серце буде наповнюватися словом Божим, а уста будуть славити його.